Збройні сили України відправили на дно малий ракетний корабель «Циклон» проєкту 22800. Інформацію про це офіційно підтвердили у Генштабі ЗСУ. Нагадаю, в ніч на 19 травня у тимчасово окупованому Севастополі чули вибухи. Росіяни написали, що місто нібито атакували щонайменше 12 ракетами типу «Атакамс» і що нібито 3 влучили в причал та судно. За повідомленням російських соцмереж, внаслідок удару загинуло 6 військовослужбовців, ще 11 дістали поранення. Речник ВМС України Дмитро Плетенчук повідомив напередодні, що після ураження корабля «Циклон» у Чорному морі не залишилося жодного носія крилатих ракет. Також він зауважив, що «Циклон» був одним із засобів ППО у Севастопольській бухті.